Людмила Семидоцька у депо за номером 1 працювала з моменту його відкриття – з 1961 року. У 2005-му вийшла на пенсію і тепер на ювілей підприємства завітала у якості почесної гості. Жінка вражена побаченим. Зараз, звісно, робить дуже добре, дуже легше, набагато чистіше, удобніше. Звісно, тролейбуси помінялися. Зараз тролейбуси, звісно, це взагалі несравнімо з нашими МТБ, з нашими київлянками, з усім. Зараз тролейбуси, це в порівнянні ніяке не входять, ці тролейбуси. В гаражі дуже чисто, дуже тепло. Зараз працювати, звісно, хочеться. Якщо б не ці годи, то, звісно, обов'язково прийшла б це депо і трудилася б у цьому депо іще. Для ветеранів тролейбусного депо провели екскурсію, на якій показали новий транспорт, ремонтне обладнання та інше. Подивитися у депо є на що, кажуть співробітники Дніпровського електротранспорту. За останні 5 років в нас до першого депо надійшло 49 нових тролейбусів. Також було закуплене новітнє обладнання, яке ми сьогодні побачимо. Це канавні підйомники, це паяльна станція, це лазерний стенд, це набір для капітального ремонту гальмівних частин, це навантажувачі, ну і таке інше. Депо налічує на своєму балансі 95 тролейбусних машин, які обслуговують 12 маршрутів і щоденно перевозять 31 тисячу пасажирів. На рік це складає близько 12 мільйонів. Ветерани самі ініціювали екскурсію, кажуть в депо. Люди, які багато років віддали професії, цікавляться сучасними машинами. Коли вони працювали, то в депо один були тролейбуси, самі нові, то був ЮМС нашого Южного машиностроїтельного заводу. І в основному ЗІУ. Зараз багато їх цікавить вождення, устройство, тому що пульт управління, нічого цього в своє время не було. Ветеранам дуже сподобався сучасний рухомий склад. Проте й про стару техніку згадують із вдячністю. Кажуть, багато років працювали без сучасного обладнання, і це значно ускладнювало роботу. Впечатлення таке, що, звісно, і руль, і теплоочистителі хороші. Все компактно, все нормально, техніка хороша. Попробуємо, де тут водій-інструктор. Водії з задоволенням випробовували нову техніку. Зізнаються, такий ювілей їм став до душі. Оксана Ващенко, Олександр Єстіфієв. Новини 9 каналу.